Взагалі, я вам скажу, все буде не так, як було в 2000 році. Не спрацює сценарій спадкоємець. Я от зараз, до речі, публікую, таку невеличку рекламу зроблю у себе на Фейсбуці. Я вже надрукував дві частини сценаріїв політичного, найближчого політичного майбутнього Росії. Ну, як ситуація в Росії може розвиватися в найближчому майбутньому, за якими сценаріями. Зокрема, там є і сценарій «Спадкоємець», є сценарій «Смерть Путіна», взагалі 9 базових сценаріїв різних в контексті якраз і впливу розвитку подій в Росії на війну в Україні. Тому що тут буде взаємозв'язок. Війна в Україні буде впливати на розвиток ситуації в Росії і навпаки. Так от, в цьому я там не називаю прізвищ. Але якщо казати саме про Медведєва, я вважаю, що у нього шансів немає при будь-яких розкладах. Але сценарій «Спадкоємець», в чому його нюанс? Цей сценарій працює ще при живому патріарху, який поступово передає свою владу. І у Путіна такі ідеї були. Інакше б не обговорювали тему транзиту влади, хоча в Росії це називають трансфер влади. От я поясню, до речі, чому. Це дуже важливо. Вони кажуть, трансфер. Це фінансовий термін. Це фактично передача грошей, але в даному випадку от пов'язується передача влади і передача грошей. Тому що для Росії це актуально. А є ще один нюанс. В Росії зараз вже підростає покоління оцих спадкоємців і наступників, ну, обговорюють сценарії, що одним з претендентів на роль спадкоємця Путіна є син Патрушева, нинішнього секретаря російського Радбезу, він міністр російського господарства. Ну, доньки є у Путіна, є син у Медведєва, до речі, якого він вже делегував в партію «Єдина Росія», ну, і у деяких інших. Тобто там ще от готується і зміна поколінь. Ну, ви думаєте, все одно, що буде, якщо проводити паралелі, як після смерті Сталіна, так? Що почнеться боротьба? Один сценарій, да, схожий на. Але от чому не спрацює сценарій «Спадкоємець», те, що було у Путіна з Єльциним? Тому що Путін, по-перше, на відміну від Єльцина, нікому не довіряє. І да, він може гратися, може обіцяти, але навіть зараз ми бачимо. От нібито є посилення партії війни публічне, але кому він доручив очолити нові структури, які мають здійснювати такий прихований поступовий переход до воєнного стану в Росії? Спеціальний там координаційний центр створили. Собянін і Мішустін, діючий прем'єр-міністр і мер Москви. От кому він доручив, а не представникам партії війни, не тому ж Медведєву, хоча Медведєв колишній прем'єр-міністр, чому б йому не доручити? Ні, я думаю, що він йому не тільки не довіряє, але він до нього теж ставиться з презирством. От це теж одне ставлень до Медведєва і у простих росіян, і у владній верхівці, навіть і в експертній спільноті російській. Але тут ще є і питання, розумієте, якщо йти по сценарію «Спадкоємець», то це фактично роздвоєння влади, передача влади при живому лідері, і Путіна є приклад, як це не спрацювало, навпаки дало прям протилежний результат. Казахстан, от нібито казахська модель, яка могла б бути таким гарним прикладом, як це можна зробити, еволюційна, і у Путіна нібито так було, але ні, не спрацювало. Не спрацювала, і навпаки, ми ж побачили, що сталося із, ну, Назарбаєв живий і недоторканий, але з його оточенням, з його людьми, що сталося. І я думаю, що Путін не хоче такого сценарію. Я думаю, що він може піти на такий сценарій за єдиного варіанту, якщо будуть великі проблеми зі здоров'ям, і йому просто, ну, не буде іншого виходу, як передати владу комусь іншому, ну, а йому треба буде якось боротися за власне здоров'я. Або це зроблять так суто формально, коли Путін формально буде при владі, а реально правити будуть інші люди. Але от один з сценаріїв, от ви згадали про сценарій переходу влади після Сталіна, там вже була боротьба за владу. Я нагадаю, в цій боротьбі відразу програв Берія,
От Патрушев, між іншим, це в такому ж статусі. Лаврентій Павлович Берія не оправдав довір'я, я пам'ятаю, були такі. Так, так. Ну, бачите, як ви добре пам'ятаєте ці меми ще радянської епохи. Але тоді Берія був уособленням силових структур. Він був головним куратором, ну, він нинішньою мовою був віце-прем'єром, але він фактично курував і атомну галузь, керував всі спецслужби радянські. І він вважався головним претендентом на роль диктатора, хоча влада тоді була розподілена між декількома людьми. Там Маленков, Хрущов. Хрущов, до речі, вважали такою фігурою номінальною, компромісною, але врешті-решт він виграв цю боротьбу. Як свого часу Сталін, якого теж не вважали фаворитом, це ж теж поступово виграв боротьбу у більш вагомих фігур.